Історія Луцька знає чимало цікавих особистостей. Серед них князь Любард Гедемінович. Із іменем цього князя дуже часто пов'язують Луцький замок, називаючи його замком Любарда. Портрет князя Любарда Гедеміновича, який у хрещенні отримав ім'я Дмитра, зараз перед вашими очима. Он які чоловіки колись були! Ти б так сміх! Для початку потрібно стати князем, а вже тоді... Дівчата, ви наче його вмовляєте стати князем і сісти на престол. По-перше, він не князь, по-друге, не Любард, по-третє... А по-третє, я собі цього навіть уявити не можу. Ви не можете, а я можу. Отже, пиши. Відремонтувати усі пошкоджені війнами замки. Князю, чи вистачить коштів у казні на такі дороговартісні роботи? З'їжте яблучко, князю, і розумне рішення прийде до вашої мудрої голови. До вас, князь? Посли з князівства Литовського. Просили вашу милість прийняти їх з важливою справою. Добре, всі справи потім. Посли – це важливо. Кличте. Ну ти й нафантазував. А може князь і не такий був? Ти ж чув, що він піклувався про свій народ, забезпечував їм умови для життя і праці. А я що не так мріяв? Послами зустрічався. Ремонтувати замки збирався. Може і так, але ти був такий надмірний, наче велика персона. Та що ви на нього напали? Велика персона. Звичайно. Він же був обраний на престол Волинської держави. Молодець. Гарно нафантазував. Слухаємо, що там ще було. Те, що Любард став волинським князем, стало можливо завдяки укладенню династичного шлюбу. Свого часу князь побрався із Агрипіною Пушею. Дівчина була донькою одного із останніх місцевих князів, який репрезентував рід Романовичів. Цікаво, що шлюбна угода була укладена тоді, коли дітям було 12 і 6 років. Сам шлюб уклали у 1331 році. Вінчається раба Божа Агрипіна з рабом Божим Любартом. Я така щаслива. Тепер у нас все буде добре. Так, наша нова князівна буде надихати нашого князя на ще кращі вчинки. А він у нас і так найкращий. Він розбудував усе столичне місто. Побудував багато храмів і відбудував зруйновані монастирі. А зараз одружується на найкраще на землі і робить правильно. Я, князь, я завжди приймаю правильне рішення. І бути в радості і горі, доки смерть не розлучить вас. Згодні! І ми згодні! Тепер можете привітати один одного як подружжя. Ну і у фантазії у вас, князі, я більше у них не хочу. А по-моєму, було прикольно і так реалістично. А я про що? Це все історичний факт. Все як нам розповідають. Я ще ніколи з такою цікавістю не вивчала історію. Не просто вивчала, а переживала через себе. Так, ми маємо подякувати князю за таку можливість. Дякуємо, князе Любарде! Приходьте ще! Князь Любард Дмитро зробив багато добрих справ. У віці 82 років він здійснив свою останню військову вправу, аби відвоювати і повернути собі належні землі. Ну що, готовий уявити себе у віці 82? Я старенький князь, дайте мені посидіти у кріслі і подивитись новини по телевізору. Так, хочу побачити останні новини Луцька, випити кефірчику і спати. А пам'ятаю,
я колись був такий молодий, ого-го. І усі князівни на мене задивлялись, а я одружився з найкращою. Ну що, дідусю, уявили себе таким? Ні, я краще залишусь молодим князем. Ви таким нам більше подобаєтесь, княже Люберте.